Devo gestire più volte per la professione di domani, prima di Lutra, nasce l'Ucraina. Тут я не являюсь туристом, перебував якийсь час на міжнародній конференції католицької комісії шпацерства у в'язниці. Ця організація була започаткована у 10-му році і з тих пір об'єднана, вона стала, можна сказати, всесвітньою організацією. Вона об'єднує капеланів з усіх католицьких капеланів з усіх континентів нашого такого тісного світу. Ви знаєте, в контексті Року Божого Милосердя Святіший Отець проголосив, що буде також спеціальний день, присвячений ювілею Божого Милосердя для в'язнів. Він відбудеться 6 листопада. В цей день Святіший Отець відсудить особливу святу месу у соборі Святого Петра. Старання капеланів з деяких європейських країн будуть перев'язані навіть в'язнів. І я точно не знаю, як це все буде виглядати, тому що, наприклад, в Україні не дозволено в'язнів тільки покидати в'язниці. Але також камеру без спеціального дозволу. І був такий випадок, один досить капеланський, тому що вихованці Прилуцької духовної колонії приїжджали на паломництво до Києва, були в Патріаршому соборі, були на Сховній Могилі, були в Софії Київській, в Михайлівському соборі, обійшли також печери київські, купували лаври. І це була найбільша кількість неповнолітніх, які вже були на порозі звільнення за кілька місяців до звільнення. Очевидно, це Чернігівська область. В Чернігівській області вони були привезені в супроводі офіцерів офіціальної служби. Це було дещо з ряду волі. Про можливість служіння в'язнів говорили з огляду на те, що чомусь Євангеліє поміж усіх діл милосердя Господь згадав це служіння. Хоча насправді інколи кожен із нас в серці може на секундочку завмерти і сказати, там чимало негідників, там є люди, які входили в дуже велике зло. І більшість із людей, які стараються жити благочестиво, виконуючи закон Божий, і особливо найважливіший закон любові до ближнього, стараються викреслити із пам'яті навіть думку про людину, яка могла вкоїти значну кривду своїх ближніх, яка знехтувала найважливіших заповітів, крім любові до Бога, любові до ближнього. Переважно люди, які потрапляють до в'язниці, вкоюють певне зло супроти свого ближнього. Не грає роль, чи це є злочин за зло крадіжки, чи це злочин за зло підробки документів, що це злочин, який пов'язаний з кривдою для людини. Завжди злочин зачіпає кожного світі людини. Що говорить церква про служіння в'язнів? Чому це настільки Євангелії важливо також? Чому Господь представляє це перед очі як одне із діл милосердя? Тому що людина, яка перебуває, яка вкоїла злочин, вона відчужена від суспільства, вона перебуває в ситуації крайньої душі і озлоблення, якщо її залишити непозволяще. Людина, яка перебуває в ув'язненні, залишається немов би цапом від бувальника, тому що ми покладаємо на таку людину усі гріхи всього суспільства. Усе зло, яке ми подумали, але не зробили. Більше того, треба сказати, що щодо гріха ми є всі злочинці, тому що поповнюємо гріх. І в цьому відношенні, як злочинці, ми також в цьому нещасні, солідарні із тими, чиї вчинки стали настільки явними, що вони навіть заслужили на вирок суду. Поза тим, я також маю сказати, що часто трапляється, що люди потрапляють під варту незаслужено. Заложене звинувачення.
Також дуже часто трапляється, що та кара, яку на них накладають, значно перевищує зло, яке вкоїли ці люди. І тому саме становище в'язнів у в'язниці може перетворитися на справжню несправедливість. Не знаю, як досі людство не придумало нічого кращого, як поступати з людьми, які чинили вчинки, які можуть бути небезпечні для суспільства. Як розмовляти з людьми, як їх виховувати, як їх перемінювати. Ніхто нічого кращого не придумав і все віддали для в'язниці. Позитив в'язниці залишається також місцем присутності Бога. Про це свідчать святі нашої церкви, які пройшли катакомби підпільне, які пройшли також Сибір і тортури ГУЛАГу. І саме з цього досвіду, пам'ятаючи про ті тягарі, які накладаються на в'язні, і необхідність присутності Божого Слова, Божої проповіді, церква посилає священників і мирян, які приходять з тим, щоб чинити діла милосердя для в'язнів. Я вам не можу передати свої почуття, коли ти бачиш біля себе величезного хлопця, не кажу, що юнака, але ще років 25, може, і маленьких. І стоїть воно все обколоте в німецьких хрестах з погонами, з різними татуюваннями. Неймовірно. І воно в перший раз стає біля тебе, як в катехетичній школі дитина тремтячою рукою в перший раз, підглядаючи за священником, накладає на себе хрест на знамення. І ти розумієш, що людина дійшла до такого краю, що вона тепер вже відкинула всю брехню, яка відкидала Бога, яка глумилася і вважала, що вона сама собі заходить. Отже, насправді, як капелан, який вже пройшов десятилітнє служіння у Дюма, можу сказати, що Слово Боже просвітлює людей, які потрапляють до нього. Це не означає, що всі стають шоковими, що всі стають законослухняними і безпечними. Багато не навертається. Але все ж таки можемо говорити і свідчити, що десятки тисяч людей, які пройшли через місця неволі, наслідок того, що почули Слово Боже, радикально змінили своє життя. Найважливіше, може, найтяжче є це злочинцю допомогти перемогти відчуження своєї провини, витіснення своєї вини, коли він перекладає вину на все суспільство, на державу, на кого завгодно, не приймаючи те, що його особисте серце взяло участь у непоправному злі. І ось тривала подорож, співчутлива і терпелива подорож навернення поруч із проповіді Божого милосердя і прощення Божої любові до грішника допомагає людині поступово подивитися на себе в правді, визнати злобу свого серця, очиститися від гріха і дати плід гідний покаяння. Тому я часто запрошую волонтерів, які є різних професій, не тільки психологів, чи юристів, чи медиків, чи соціальних працівників чи педагогів, до яких це ближче, як би сказати, само по собі, згідно їхньої професії, запрошую людей різних, щоб побачили вони, підглянули за тим, як діє Божа ласка у тій темряві, як сяє світло Боже навіть найтемнішому закутку людського буття у в'язниці. Серед гріха, серед злоби, серед ненависті, серед тої неволі є присутній Бог, який міняє серця. І насправді це служіння є величне, славне і дуже красиве. Про це як капелан свідчу. І також маю величезну надію, що ця Via Penitentiaria, дорога покаяння, це не тільки та вулиця, яка веде від міста Ватикану. Це дорога наша додому. Кожна людина, вертаючись до Отця у вірі, вертається шляхом каяття. Тому в якій силі ми можемо навчатися. Знаєте, Господь сказав, хто був останній, то буде перший. Насправді, дивлячись на те інтенсивне навернення, яке переживають деякі в'язні, навертаються і сестри-монахині, і віряни, і священники.
які служать у в'язниці. Тому що Бог, коли вириває людину із самих нетрів диявольського гріха, із того самого більшого дна, вириває до світла, цей потік добра і Бога Божого, на ту високу, він здатний перемінити нас, які вже, скажімо так, в якійсь мірі призвичаєлися до того, щоб ходити дорогою правди, уникаючи гріхопадіння, принаймні свідомо, задумано. І тоді приходить друге навернення, до якого насправді ми завжди покликаємо, бо інколи ми заспокоюємося і становимося теплими. Я дуже великою радістю сьогодні радів, з'єднаючися з вами в молитві за наших померлих, тому що ми сьогодні робимо найважливіше, що можемо зробити. Обіймаємо молитви тих, кого любили за життя і кого любимо зараз. Ця солідарність і розуміння про нашу відповідальність одне за одного, і те, що ми визнаємо того, що ми всі на землі грішні, воно робить нас справжньою церквою. Церквою, яка подорожує до Отця. Слава Ісусу Христу! Слава!